Наш кавовий партнер – перша у Дніпрі австралійська кав'ярня «Оскава». Вулиця Троїцька, 3А. Там, де кенгуру. Ефір 9 каналу продовжує що? Ну, звісно, прогноз погоди. Ви ж, думаю, давно здогадалися, що весь ефір і задуманий заради погоди. Вона цукерочка, а решта, звичайно, обгортка. Це була хвилинка корисного самолюбування, а тепер до справ серйозних. У Дніпрі середа, 11 листопада, почнеться з дощу. О 8 ранку він вже має закінчитися. Далі опадів не бачу, та вологість все одно висока. Температура повітря від 3 до 5 градусів тепла. Надмірний тиск атмосфери тримається весь тиждень. Вітер легкий, північний. Ніко Полімаргенець призначає вам хмарну середу. Невеликий дощ проллється в проміжок між 8 і 14 годиною. Дуже високий атмосферний тиск, як і скрізь по області. Температура повітря 5-7 градусів вище нуля. Кам'янське, Павлоград і Новомосковськ. У вас без опадів, але я б на вашому місці проміняв би свинцеві хмари зранку до ночі на півгодинки дощу і годинку сонця. Але ні, жодного різноманіття не дочекаєтесь. Погодний годинник ніби зупинився. Цілий день якась одна довга година. Високий атмосферний тиск додає неприємностей. Та й атмосферу теплою не назвеш. Від 3 до 6 градусів із плюсом. Жовті води і Кривий Ріг. І у вас 11 листопада намальоване шляхетним свинцевим кольором. Безпросвітна хмарність, так би я назвав пейзаж вашої середи. Температура повітря 5-6 градусів. Зависокий атмосферний тиск і спокійно північно-східний вітер. 11 листопада – День Анастасії Овечниці. З ним у наших предків було пов'язано чимало прикмет і повір'їв. Сенс деяких із них мешканці міста невідворотно втратили. Ну от, наприклад, якщо дівчина 11 листопада одягне коралове намисто, то буде щасливою і коханою. А якщо це намисто повісять на видному місці, то житло буде захищене від злих духів. От де, скажіть, будь ласка, взяти сьогодні коралі? Хіба в колекціонерів? Ще одна прикмета. Перш ніж приступити до стрижки овець, треба взяти клаптик вовни і вкласти в ножиці, щоб задобрити злих духів. Чаклунство якесь. Але є прикмети, які мені до вподоби. Щоб сім'я була міцною і дружньою, 11 листопада всі її члени повинні зібратися разом. Ну все, я пішов, мене зачекалися. І ви горніться до своїх. З вами був Синоптикет, побачимось на 9-му. Уявіть, як почувається ваш організм при споживанні неякісної води. Пийте якісно та корисну воду. H2O турбується про здоров'я вашої родини. Природна вода H2O з безкоштовною доставкою додому та в офіс. Замовляй!